Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Допомогти Україні до інавгурації Трампа. Адміністрація президента Байдена планує використати всі виділені на військову допомогу Україні кошти, які ще залишилися до того, як прийде новий президент. Як повідомляє видання «Політико», йдеться про 6 мільярдів доларів. Частина цієї суми призначена для надання зброї зі складів армії США, яка потім заміщується. Частина на закупівлю озброєнь за контрактами з американськими оборонними компаніями. Білий Дім хоче використати ці кошти якомога швидше, аби наша держава мала чим себе захищати від російських військ, навіть якщо Трамп відмовиться продовжувати допомогу. «Політико» зазначає, що на відправлення зброї до України зазвичай потрібні місяці, і що заміщення військової допомоги на американських складах – це теж потребуватиме часу. Тоді як інавгурація Трампа відбудеться вже 20 січня. Нагадаю, у ході передвиборчої кампанії республіканця звучали заяви про скорочення чи припинення допомоги нашій державі. Чи втілить їх Трамп у життя, наразі невідомо. Домовилися розвивати співпрацю між країнами. Президент України провів телефонну розмову із новообраним президентом США. Володимир Зеленський привітав Дональда Трампа із, цитую, «історичною та переконливою перемогою». Президент України відзначив роботу команди Трампа і його родини. Лідери держав домовилися підтримувати тісний діалог і розвивати співпрацю. Тим часом дзвінок Трампу здійснила і кандидатка у президенти Камала Гарріс. Вона визнала свою поразку, а чинний президент, демократ Джо Байден, у розмові з Трампом запросив того до Білого Дому. Візит наразі узгоджують. Зазначу, що зустріч чинного і новообраного президентів є традицією, яку сам Трамп порушив свого часу, не запросивши Байдена. Відбулася у новообраного президента США іще одна цікава розмова із президентом Південної Кореї. З ним обговорили розгортання північно-корейських військ у Росії та їхню участь у війні проти України. Сторони домовилися зустрітися найближчим часом. Україна – як одна з головних тем на неформальному саміті у Будапешті. Європейські лідери збираються поговорити про війну, економіку та енергетичну безпеку на тлі зміни влади у Сполучених Штатах. На саміт вже прибув президент України. Це перший з початку повномасштабного вторгнення візит Володимира Зеленського до Угорщини. Як заявив перед самітом прем'єр-міністр Естонії, підтримка нашої держави буде однією з головних тем обговорення, адже після обрання Трампа Європа має зробити більше для України та власної безпеки. Політик наголосив також, що підтримка нашої держави протягом наступних місяців визначатиме майбутнє ЄС, і що держави-члени мають зробити усе для того, щоб Україна могла втілити план перемоги.